Вітаю, відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, оці порі новини. Для вас працює Марія Трибушенко. Наша команда вже зібрала для вас головні події п'ятниці. Переламані обидві ноги. На чоловіка у Дніпрі впало дерево. 61-річний постраждалий, зараз 16-й лікарні. Дніпро готовий приймати провідних опікових хірургів із США. Вони безкоштовно проведуть українським дітям наскладні операції. Просто небо. У Дніпрі відзначили Міжнародний день боксу. Спортивний флешмоб організували на Манулівському пляжі. І про це та інше більш детально. Переламані обидві ноги. На чоловіка у Дніпрі впало дерево. Це одне із 16 дерев, які комунальники нещодавно визнали аварійними у сквері Героїв та збиралися спиляти на початку вересня. 61-річний постраждалий, зараз 16-й лікарні, а чиновники вирішують, чи сплачувати йому компенсацію. Близько 6-ї години вечора, сквер Героїв. Саме тут пенсіонер, як і інші містяни, йшов по своїм справам. І вже за мить він корчився на землі від болю. Зібрався натовп, люди викликали швидку. Ввечері четверга пан Микола прогулювався з онуками сквером. Малеча гайнула кататись на дитячих автівках, а він вирішив присісти на лаву. У планах на вечір був потяг до Хмельницька. Під'їхав внук, почав тяжати, я кажу, я піду на скамейку підійду. Я відвернувся, слышу таке відчуття, що то ли як свист такой, я думал, петарду запустили или что. Оказывается, это провод свистнул. Ну, на него облокотилось дерево. Він спробував ухилитись від дерева, але гілка збила його з ніг та придавила до землі. Визволяли люди, вони стягнули сухостій з чоловіка, а вже в лікарні хірурги збирали кістки докупи. У вкрай важкому стані з діагнозом політравма, закритий перелом правої стегнової кістки, відкритий перелом лівої гомілки, множинні забої та садно тулуба та кінцівок. Хворому було виконано ряд оперативних втручань, і сьогодні хворий вже переведений у стані середньої степені важкості до відділення політравми. Прогнози лікарів – чоловік зможе повноцінно ходити за півроку. Пана ж Миколу, крім бажання знову стати на ноги, турбує інше питання – де взяти кошти на лікування? Він ще не вирішив, чи позиватиметься до міськради, але не виключає цього. Стільки, скільки грошей потрібно, тому що дві ноги, скільки лежати прийдеться. І жена буде їздити туди-сюди, спершу Травінська. Звісно, треба. Виграти таку справу в суді не важко, каже адвокат Андрій Верба. Є безліч випадків, коли люди отримали від влади компенсацію. Все, що треба – зібрати необхідні документи. Необхідно зібрати необхідні доказательства для обращення послідуючого в суд і балансу держателю території, на якій ростуть відповідні дерев'я, які повинні зберігати здоров'я, там лікарчинне приміщення. Такими доказательствами можуть бути як фото, відео, фіксація, показання свідків, відеозаписи відповідні і обращення із правоохоронних органів, підтвердження факту обращення. Чиновники своєї провини не заперечують. Кажуть, обстежують місто на наявність сухостою тричі на тиждень. Про ці аварійні дерева у сквері Героїв знали та планували прибрати їх на початку вересня. Між тим, у сквері ще 15 аварійних сухостоїв, а загалом у сквері 8 сотень дерев. Під якими з них ходити небезпечно, залишається лише гадати. В правилах утримання дерев немає такого, щоб огороджувати дерева. Я обстежую їх, може поставити мітки краскою, ну, може і не ставити мітки, але вони фіксують фото. Обмірюють дерево, діаметр. Тим часом у міськраді просять містян, якщо бачать небезпечні дерева, викликати рятувальників або звертатися до контакт-центру Дніпра. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».
150 дітей та підлітків Дніпропетровщини на обліку в наркологів. Така офіційна статистика. Діти вже потребують лікування та реабілітації. А тих, хто поки що бавиться наркотичними речовинами, в рази більше, говорять фахівці. Медики переконані, лікувати від наркотичної залежності – це найгірше. Краще попередити. Це головна мета Координаційної ради з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх у Дніпропетровській області. Рада вже розпочала виїзні засідання. Першим районом став Нікопольський. Запросили освітян, медиків і правоохоронців Нікополя, Марганця, Покрова та п'яти навколишніх громад, аби разом розробити план захисту дітей від наркотиків. У Нікополі з наркоманією серед молоді ситуація не найкраща, говорить завідувач місцевого наркологічного відділення Михайло Третяк. Лише за останні півроку вони перевірили 400 хлопців і дівчат. 12 з них взяли на облік. Лікар каже, постійно спілкується зі старшокласниками, аби виявити, хто вживає наркотики чи алкоголь. І масштаби проблеми його вражають. Підніміть мені, будь ласка, руку, не бойтесь. Хто пробував коноплю? Из 68 человек, там 35 мальчиков, 12 человек просто поднимают руку, пробуют. Я говорю, скажите, пожалуйста, а кто из вас пьет пиво? Из 68 человек, ну, учеников, где-то 45-50 человек поднимают, что они пьют пиво. Тогда я говорю, поднимите мне, ребята, руку, а кто пьет пиво с родителями? Половина показують, що п'ють з родичів. Аби змінити ситуацію, у Нікополі зібралася обласна координаційна рада з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх. Її ініціативу про співпрацю та створення плану із захисту дітей від наркозалежності підтримали на місцях. У залі правоохоронці, медики, освітяни Нікополя, Марганця, Покрова та п'яти найбільших сільських та селищних рад Нікопольського району. Вони об'єдналися задля боротьби з наркоманією серед дітей та підлітків. Ми до цього йдемо, це буде систематизована робота. Ми будемо приглашати всі ОТГ, які повинні участвувати. Защиты детей и по борьбе с наркоманией. Ми привезли план дій. Дослідження координаційної ради показали, що майже 60% мешканців Нікопольського району готові повідомляти правоохоронцям, коли стикаються з наркоділками. Проте насправді до поліції звертаються лише одиниці, говорить очільник нікопольських поліцейських Олександр Клешня. Люди не повідомляють нас про такі випадки. Люди бояться. Да, от ми стикалися з такими випадками. Я задаю питання, чому ви не кажете, та нам тут жити, ми там боїмося. Тобто, виходить, бояться наркоманів і немає довіри до поліції. Ми намагаємося працювати конфіденційно, показувати нашу принциповість в роботі, показувати конкретні результати. У планах координаційної ради закріпити за кожною школою області поліцейського, аби діти та вчителі знали свого правоохоронця та могли звертатися до нього у будь-який момент. Медики ж та освітяни планують запрошувати наркологів до огляду учнів, навчати батьків розрізняти у дітей алкогольне чи наркотичне сп'яніння. І найголовніше – залучатимуть школярів до спортивних секцій та вчитимуть опиратися небезпечній спокусі, проводячи зустрічі, тематичні уроки та лекції. Ми страшилки не показуємо, ми показуємо фільми. У нас є хороші американські фільми, у нас є хороші наші отечественні фільми, у нас є те, що ми сьогодні показуємо дітям з комп'ютером, з усіма питаннями. І показуємо, як вийти з цього, як не взяти наркотик. Наступна обласна координаційна рада відбудеться у Кривому Розі. Потім її представники завітають до Новомосковська та Павлограда. У планах створити державну програму з протидії наркоманії серед молоді. Координаційна рада звертатиметься до нардепів, аби ті ініціювали відповідний документ. Нині Дніпропетровщина – перший регіон, де втілюють у життя реальні проєкти боротьби з наркоманією. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпро готовий приймати провідних опікових хірургів із США, які безкоштовно проведуть українським дітям надскладні операції. У вересні до міста вперше приїдуть фахівці міжнародної клініки Doctors Collaborating to Help Children. В обласній дитячій лікарні вони оперуватимуть дітей з порушенням функцій верхніх чи нижніх кінцівок. Для цього у медзакладі виділили цілий поверх. Також підготували палату, обладнання, наркозні станції, закупили додаткові ліки,
ліки, витратні матеріали. Визначили медперсонал, який залучать до проєкту. Команда іноземних медиків подарує шанс на повноцінне життя 35 українським дітям різного віку. Обирали тих, хто потребує якнайшвидшого хірургічного втручання. Наразі на проєкт зареєструвалося вже більш ніж сотня дітей. А первый список, которых больных надо сегодня сделать в этот год. Второй список – это мы уверены, что после проведения 7 дней местные хирурги смогут делать те вещи, которые вот, я отобрал тех больных, чтобы делали после нашего отъезда местные ваши врачи. И третья группа списка, которая не нуждается в нашем внимании в этот год, мы просто их откладываем на следующий год. С 12 по 18 сентября в стенах нашего лечебного учреждения пройдет проект «Помощь врачей. Врачи объединяются ради помощи детям» с участием наших американских коллег, в частности профессора Гарвардской школы Геннадия Фузайлова. Это многокомпонентный, многогранный проект, который включает в себя целый ряд мероприятий, начиная с научно-практической конференции, мастер-класса, а также оперативного лечения детей с врожденными либо приобретенными контрактурами верхних и нижних конечностей. Допомога дітям до школи. У Кам'янському канцтоварами забезпечили хлопчиків і дівчаток із майже 40 родин, які опинилися у скруті. А також їм влаштували свято з аніматорами та інтерактивними іграми, щоб підняти настрій перед початком нового навчального року. Що ще дарували школярам, знає Галина Ізмайлова. Розважають півсотні дітей із родин, яким нині доводиться не солодко. Серед них і мешканці Центру соціально-психологічної реабілітації, які залишилися без батьківського піклування. Мені подобається все. Сімка, нолик прикольна. Я рада, що прийшов шостий клас. Мені подобається мероприятие. Окрім розваг, для дітей приготували шкільне приладдя, а першачкам – ще рюкзаки. Це тетрадки, канцелярські товари, там ручки, карандаші і все остальне. Це традиційно кожного року організовується свято, яке називається в рамках акції «Допомога дітям до школи». І ми дуже вдячні, тому що наші діти також підуть 1 вересня забезпечені канцтоварами в повному обсязі. На свято до дітей завітав міський голова Андрій Білоусов. Він і вручив подарунки дітям. Вже незабаром розпочнеться навчальний рік і вам треба буде йти до школи, надіюсь, з гарним настроєм, але для деяких з вас вперше в житті пролунає перший дзвоник. Я бажаю вам гарного навчання, але пам'ятайте, що для того, щоб отримати гарні оцінки, треба наполегливо трудитись, бо це кропітка праця, навчання. У Наталії Сачової четверо дітей. І зібрати їх до школи – справа не з дешевих. Нині вони отримали подарунки, які знадобляться їм на уроках у школі. Тепер ми десь обезпечені канцтоварами, не треба нічого покупати. Всім чотирьом дали подарки, дуже добре. Дітям цікаво, танцюють, танці, пляски, міньйони всякі, зайчики. Їм цікаво. У Кам'янському щороку у серпні проводять таку акцію, аби усі діти були забезпечені необхідним для навчання. Галина Ізмайлова, Сергій Макаров, OpenNews, телеканал «Відкритий». Народні танці, співи та зустріч з воїнами АТО у дітях Дніпра. Табір не тільки пропагандує патріотичне виховання юних дніпрян, але й пов'язаний з захисниками країни спільним минулим. Анастасія Вільхова побувала на святі заключної зміни. Літній табір «Діти Дніпра» за 6 років став одним із патріотичних осередків для юних дніпрян. Цього літа тут було 13 змін, відпочивали та набиралися сил майже 4 тисячі дітей. А на фестивалі до Дня Незалежності зітлахи не тільки побачили яскравий концерт, а й поспілкувалися із захисниками. Табір щорічно запрошує бійців на зустріч. Сьогодні ми їх привітали з Днем Незалежності, побажали їм всього кращого і попросили їх бути взірцем для нашої країни. Щоб наше молодше покоління не забувало, що в Україні досі йде війна, і що якщо вони, коли будуть підростати, не зможуть підхватити нашу ціль, яку ми зараз освітуємо, то ми програємо. Наші
діти – це наша остання надія. Починаючи 2014 року, місце, в якому зараз працює табір, стало сакральним. Саме там сформувались перші дніпровські добровольчі батальйони. З цього місця вони рушили захищати східні кордони країни, а потім з'явився дитячий табір. Табір було засновано 2015 році, тоді він мав назву «Кропчик» і він фінансувався за рахунок коштів благодійного фонду, тоді ще кандидата на посаду міського голови Бориса Філатова. До традицій табору діти ставляться шанобливо, а до ветеранів – з повагою. Важно увидеть цих людей, які дійсно захищають Україну, ради которых, які ради нашої країни готові зробити все, щоб ми жили в мирі і спокійстві. На фестиваль також завітали колектив військового ліцею, козацький арт-театр та хореографічний колектив. Так яскраво в дітях Дніпра завершили літо 2020. 21. Анастасія Вільхова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкрито». Бібліобас – перезавантаження. Бібліотеками Дніпра їздитиме ретроавтобус з виставками. Він стоятиме під бібліотеками по 2 тижні та принаджуватиме відвідувачів. Так автори проєкту хочуть залучити дніпрян до читання та відроджувати популярність бібліотек. Нині бібліобас припаркувався поблизу 2-ї міської бібліотеки, що на Щепкіна 10. Років 35 тому такі автобуси були пересувними бібліотеками, цирками, театрами. Цьому басу дніпровські музейники дали 2-е життя. Ми спасли його за 5 хвилин до смерті з пункту прийому металолому. Тобто дзвінок берете або не берете? Ми говоримо, беремо. А так би його через 5 хвилин розрізали, він був абсолютно облуплений, ржавий, ну, з дуже маленьким пробігом. В течение півгода наші механіки відновлювали ходову частину, двигатель і покрасили його. Тепер він – бібліобас, музей на колесах та приманка до читальних залів. Гліб Мунчан зайшов до автобусу одним із перших. Розповідав нам про те, як цей автобус, наприклад, возив працівників, які будували нові будівлі, і вони в цей час приїжджали сюди на перерву, щоб прочитати нові книги. У бібліобасі – презентації 3 виставок дніпровських колекціонерів та сучасна література. Автобус є своєрідним майданчиком. Це занурення в історію і вже перехід до нового. Як це може бути? Саме тому у нас відтворений невеличкий інтер'єр. Можна погортати книгу, познайомитися з літературою, можна зробити фотографію. Ми можемо виписати навіть читацький квиток, будь ласка. А потім вже прийти до бібліотеки, якщо ми хочемо отримати якусь книгу в руки, взяти додому. Саме в бібліотеці можна побачити і виставки повністю. Перша з них – це колекція старих фотографій мешканців Катеринослава – Нурії Бусигіної. Загалом – 2,5 тисячі світлин. Жінка збирала їх 15 років, здебільшого купувала. Тут лише копії. Колекціонерка показує й оригінал. Були літографічні фабрики, вказані, як правило, на обороті, які випускали бланки. Це була дуже розхожа продукція, тому що люди, як зараз багато фотографуються, в то время вони теж любили вставляти свої зображення на пам'ять. Тому фотограф заказував бланки, наносив свою фамілію, в даному випадку фотографія Бестрякова. Такі проєкти – задля перевтілення бібліотек Дніпра на сучасні простори, де можна не тільки почитати, а й попрацювати за комп'ютером, подивитися кіно, погратися в настільні ігри, поспілкуватися з письменниками, посидіти в арт-кав'ярні та навіть розважити дітей, говорить Євген Хорошилов. Такими років за 5 мають стати всі бібліотеки міста. Із півсотні зостанеться 34. Це перший крок до загального перезавантаження всієї бібліотечної системи. Створення нових, актуальних, сучасних івентів, заходів, які дозволять привернути увагу, повернути людей до бібліотек, повернути людей до книги. Бібліобус поблизу бібліотеки на Щепкіна 10 стоятиме 2 тижні. Далі зупиниться поруч із 4-ю бібліотекою на Червоному камені. Туди привезе вже іншу виставку – ретро-фотоапаратів. А в жовтні – кінцева баса біля 17-ї бібліотеки на вулиці Богдана Хмельницького, 2, з виставкою соціалістичної моди з колекції Андрія Скрипкіна. Галина Ізмайлова, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Свято боксу. Просто неба. Так нестандартно цьогоріч відзначили Міжнародний день боксу у Дніпрі. Спортивний флешмоб провели на Майнулівському пляжі, долучилася вся боксерська спільнота Дніпропетровщини. На професійному боксерському святі побував і наш В'ячеслав Куліш.
До спортивного флешмобу на Мануйлівському пляжі приєдналася майже сотня юних боксерів. Просто небо, хлопчики і дівчата розім'ялися, потренувалися та поспілкувалися один з одним. У піднесеному настрої 15-річна Дарина Ларіна. Каже, бокс – це і любов на все життя. На пісочці так. Не то, що в залі. Пісочок додає складності. Бокс – почти вся, ну, це вся моя життя. Я почти всю свою життя займаюся боксом. І продовжую, буду продовжувати цим займатися. Ну, це дуже хороший від спорту. У гарному настрої і 18-річний Єгор Сірий. Призер національних і міжнародних турнірів розповідає, Всесвітній день боксу він завжди зустрічає на тренуваннях. Позитивні емоції і плюс ще, звісно, к этому, типу, фізичним кондиціям теж допомагають дуже сильно. Ну, класно. Професіональний праздник, як, не знаю, як День медика, так для нас День боксу. Теж... Даже не день отдыха, а тоже вот мы тренируемся, как бы встретились все вместе, все боксеры города, как бы увидели опять друг друга, не только на соревнованиях. А це із кубком і золотою медаллю новоспечена чемпіонка юнацького чемпіонату Європи Анастасія Таран. У фінальному бою юна дніпровська зірка буквально за 15 секунд нокаутувала суперницю із Польщі. На змаганнях у Боснії Анастасію визнали найкращою боксеркою турніру. Дівчина каже, у бокс прийшла в дитинстві, а тепер мріє про олімпійську медаль. Я в бокс прийшла взагалі так спонтанно. Мене привів мій дядя і дідусь. Я прийшла в 4-літньому віці в бокс і до сих пор залишилась. Дядя вже закінчив, а я залишилась. От для мене день бокса – це, ну я не знаю, це дуже такий день, другий день народження. У Федерації боксу кажуть, поєднали приємне з корисним. Всі потренувалися на природі і відпочили в колі друзів. Мы решили отметить его не совсем стандартно, то есть, как правило, что если день бокса, то там, да, там какие-то соревнования, ринг и так далее и тому подобное. Решили все это дело провести на природе, совместить приятное с полезным, сделать, так сказать, ну, дружескую встречу. Не матчевую встречу, а именно дружескую встречу на природе, чтобы дети потренировались. В этот день, Всемирный день бокса, собрались наши все боксеры, решили пообщаться, значит, и отпраздновать это дело. Бокс – это наша жизнь. І всю життя в боксі, і продовжуємо роботи. Спочатку 2021 року спортсмени Дніпропетровщини на чемпіонатах Європи здобули 6 медалей різного ґатунку. Тепер з новими силами до нових перемог. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Свято грації та краси. Юні художні гімнастки з'їхалися до Дніпра на перший міжнародний турнір «Дніпро Diamonds Open Cup». Понад 500 учасниць з усього світу зустрілися на одному килимі, щоб визначити, хто найкраща. За рухами витончених спортсменок спостерігала наша Дар'я Пшенична. Не тільки грація, але й емоція та ніжність. Саме це поєдналося на килимі міжнародного турніру «Дніпро Diamonds Open Cup», який дебютував у Дніпрі. Дівчатка від 6 років підкорювали суддів своєю технікою. Семирічна дніпрянка Вікторія у гімнастиці з 4 років. І хоча до змагань готувалася завзято, каже, хвилювання немає меж. Щоб все добре зробити, переживаєш, потеряєш і впадеш. Окрім міста-господаря, до Дніпра з'їхалися спортсменки з усіх куточків України, а також гімнастки з Великобританії, Ізраїлю та Лівану. Серед них і гості з Нелявіфа Галь Юзик. Я прийшла в второму класі в гімнастику, і мені там подобалось, я вже третій год. Її тренерка Лея Андрус говорить, аби дістатися турніру, знадобилися не тільки місяці підготовки. Хвилювалися через пандемію. Підготовка була дуже довгою, але дуже проблематичною. Ми не знали, випустять нас, не випустять. Що ми дійсно летимо, ми узнали за тиждень. Нам тільки сказали, що да, Ізраїль нас випускає. Звісно, готувалися все час, але постійно... Вот это проблема. На міжнародний турнір із художньої гімнастики з'їхалися понад 600 учасниць. Проводити в такій області, як наша, яка ведуча в художній гімнастиці, звісно, це просто наш долг – зробити дітям вот такий праздник, такий подарунок, тому що соревнування в початку учебного року завжди великий стимул і великий толчок к тому, щоб діти почали роботу іменно в повну силу, продуктивно. Привітав учасників турніру голова постійної комісії з питань молоді та спорту облради Михайло Кошляк.
За його словами, такий турнір не тільки важливий для учасників, але й має неабияку роль для міста та області. Всі міжнародні соревнования престижно проводять в місті. Всі за це борються, всі цього хочуть. А художественна гімнастика, вона в пріоритеті. Якщо є така можливість, що ми можемо приймати міжнародні соревнования, це вважається, що город і область на дуже хорошому щиту, міжнародному рейтингу. Масштабний турнір з гімнастики пройшов за підтримки Всеукраїнського благодійного фонду «Мироздання». Його президентка Катерина Панченко зазначила, розвиток спорту надважливий для сучасної молоді. Наш Всеукраїнський благотворительний фонд «Мироздання» багато років працює над популяризацією спорту і активного образу життя. І з кожним роком ми працюємо тим, щоб круг наших партнерів розширювався. І в цьому році ми відкрили нову страницю – це художня гімнастика. Міжнародний турнір «Дніпро Diamonds Open Cup» триватиме ще 2 дні і завершиться в неділю 29 серпня. Дар'я Пшенична, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». І наостанок порадіємо за наших земляків-паралімпійців. Владислав Білий, легкоатлет із Дніпропетровщини, виборов срібло в Токіо та встановив рекорд Європи з метання списа. А плавчиха Анна Стеценко взяла золото в запливі на 400 метрів вільним стилом. Загалом на Паралімпіаді 2020 українська збірна вже завоювала 20 медалей. Дніпропетровщину представляє 20 спортсменів. Тож вірте у свої сили та якомога більше вам перемог. А більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Будьте на позитиві та сповненими наснаги!